Ми з вами знову на Київщині, у чудовому господарстві «Стов Перемога». Доброго дня. Понад перший клас. Ну, от таке насіннячко у нас після калібрування. Зараз пару фар розіб'ємо, не більше. Оце у нас гречка. Це такий соняшник нам допомагає вирощувати компанія Binfield. Сформоване насіння по всій площі. О, оборотне. Вже можна молотити. Звісно, тут ми застосовували добрива компанії Binfield. При посіві це було 8 до 4,24. Реальні результати дії добрива. Микола Васильович, дякуємо вам за екскурсію. Дуже цікаво було. Дякую.